Доброго здоров'ячка! Низьки маленько поговоримо за фонетику. У многих діалектах нашої бесіди зустрічаються фонетичні асиміляції. Кітна крутота – то є просто такий момент, коли у слові ми виговорюємо декілька звуків, маленько іншако від того, як вони ся самі по собі говорили, просто у ротові то слово було уповісти май легко. Фонетичні асиміляції суд скоро у кожному діалекті, но не всяди. Конкретно із тих прикладів, які наведу дали, та у мене дома не зустрічаться може хіба єде. Перша така фонетична асиміляція – то пара «дн», кою слово ви у специфічній позиції зустрічаємо «дн», та вони май часто просто скорочуються на «н». Наприклад, кажемо «єден», та там є звук «д», або вже кажемо «єнно», звука «д» уже не є. Кажемо «день», або кажемо «низька», авать «іннись». Кажемо «коляди», є там звук «д», або «колянники». Так само кажемо «унну», хоч етимологічно там би мав бути звук «д». Коли знаєте чиськувати словацьку, знаєте, що він це там пише. Є ще б така пара «рл», котра теж спрощується на просто «л». Челянник «умер», кажемо то із звуком «р», або вже «умелла». Звука «р» там уже не чуємо. Кажемо «челений», хоч знаємо, що туди мої налимаки кажуть «червений», значить у них там «р» тот є. Є ще пара «дл», «д» та й «л». Можемо видіти у таких словах і «пюлей», авать «недобрий», авать «справедливий», мож спростити на справедливий, або у нас якраз сися не стрічать. Я його не чув у кушниці. Є ще другий інтересний тип фонетичної асиміляції, коли два звуки не зливаються, цяку єден, або у комбінації їх двох єден ся мінять. Ото НГ та й НК. Коли маємо сісю комбінацію звуків, та звук «н» ми кажемо не так, його кажемо сам по собі. Ми піднімаємо язик майгурі і дньобови у ту саму позицію, у яку стоїть язик, коли ми кажемо звук «г», а вать звук «к». Наприклад, у слові «бітанга», тут ми чуємо, аж «н» виговорюється не так, і все. Ніхто не каже «бітанга», а й кажуть «бітанга», «бітанга», «бітанга». І так само з парою «нк». Ото «топанки», «фанки», «подобенки», такое всякое. Це суть всякі фонетичні спрощення у вашому діалектові. А ведь може суть якісь такі другі, за котрі не спомнив я. Напишіть мені, будьте добрі. А раз, красно вам дякую, майтеся.